Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Дніпрем. Минулого разу ми розповіли про топ-10 розхідних матеріалів, які потрібно мати у кожному домі. Сьогодні поговоримо про топ-10 аксесуарів для слюсаря. І почнемо з того предмета, який нам знайомий ще зі шкільних уроків математики. Лінійки Дніпрем на 300 та 1000 мм. Відрізняються вони не лише за довжиною, а й за товщиною – 1,5 та 1 мм. Плюсом є те, що на зворотньому боці у нас є інформаційне маркування, яке допоможе тим, хто хоче нарізати різьбу, адже там вказано, яким діаметром сверла потрібно користуватися. Застосовується для вимірювальних робіт з професійною точністю у різних сферах. Окрім лінійок, у своєму арсеналі слід мати кутник. До речі, плюсом буде те, що він є цільнометалевим, адже це підвищить термін його експлуатації. Лінійка та кутник виготовлені з якісної нержавіючої сталі та має чіткі позначки, які не стараються під впливом зовнішніх факторів. Застерігаю вас бути обачними при використанні, адже вони мають гострі кути. Наступним обов'язковим аксесуаром є рулетка. По-перше, відзначу її ергономічність та якісні матеріали. Корпус виготовлено з міцного АБС пластику та має додаткове гумове покриття, яке захищає від ударів. Саме полотно рулетки виготовлено з високоякісної сталі і має найвищий перший клас точності згідно з британським стандартом МІД-1. А нейлонове покриття стрічки перешкоджає стиранню та відцвітанню шкали. А завдяки потужним магнітам можна зручно та надійно зафіксувати рулетку. Рівні Дніпрем Pro Vision на 600 та 1500 мм. Максимальне відхилення рівня становить 0,5 мм на метр, що автоматично зараховує їх до класу професійних. А також за них не доведеться хвилюватися, адже вони мають протиударний захист. При цьому самі колби захищені не лише від ударів, а й від ультрафіолетового випромінювання. Додатковому комфорту сприяє система Dual View. Приклавши її до стіни, зручно стежити за рівнем точності завдяки боковому віконцю. І я не можу не відзначити товщину профіля, адже вона складає 1,35 мм. Четвертий аксесуар слюсаря – це кернер. Його призначення – робити розмітку на місці сверління та формування початкового місця установки свердла. Особливо цей інструмент необхідний на гладких поверхнях, де без створення лунки для надійної фіксації свердла не обійтись. Твердість наконечника складає 59 HRC, чого достатньо для робіт з більшістю матеріалів. До речі, корпус виготовлений з латуні, яка, по-перше, класно виглядає, а по-друге, є досить практичною. Наступне – це струбцина Ультра F-типу. За допомогою такої струбцини ви не лише ефективно, але й максимально надійно зафіксуєте матеріали для подальшої роботи. Максимальна сила стиснення в 200 кг досягається завдяки оптимізованій формі затискних губок. За пошкодження оброблюваного матеріалу можна не переживати завдяки спеціальним пластиковим вставкам. Ергономічна двокомпонентна ручка підвищує зручність роботи, оскільки не ковзає в руці під час закручування. Шоста позиція нашого списку – це витратні матеріали. Відрізний диск Ультра, круг пелюстковий торцевий, набір свердл по металу, східчасте свердло та, звісно, електроди. Знову ж таки, в попередньому відео про топ-10 витратних матеріалів ми вже про них розповідали. Ось тут за підсказкою можете перейти та подивитись. Відрізні диски потрібні для того, щоб різати різні види металів. Наприклад, сталь, алюміній, бронзу, мідь, латунь та чугун. Пелюстковий круг призначений для обробки металу, лакофарбових покриттів, а також зачищення зварювальних швів, обробка задирок після різки металу та очищення від іржі. Набір свердл по металу має 13 свердл діаметром від 1,5 до 6,5 мм. Вони призначені для роботи з кольоровими та чорними металами, а також твердою пластмасою. Східчате сверло від 4 до 30 мм. Ідеально призначене для швидкого та простого розсвердлювання отворів. І електроди. Електроди потрібні для зварювання металів. Більш детально про всі витратні матеріали, а також аксесуари з нашого списку можна дізнатися за посиланням в описі під цим відео. А ми йдемо далі. Сьомий невід'ємний аксесуар – це магнітний кутник для зварювання. Магнітний кутник – це фіксатор, який допомагає тримати заготовку під виставленим правильним кутом, що значно полегшує процес зварювання. До переваг можна віднести швидке і легке з'єднання з деталлю, а також потужність магніта для кріплення. Зусилля притягнення кутника становить 23 кг. Є можливість встановити заготовку під кутом 45, 90 та 135 градусів. Це обов'язковий аксесуар для зварювання, адже за його допомогою робота прискорюється в декілька разів. Наступне – ручна пила по металу. По-перше, хочу відзначити стильний дизайн та зручність використання. Ручна пила призначена, як можна здогадатися, для пиляння металів, але вона має ряд універсальних властивостей, які допомагають їй працювати з такими матеріалами, як алюміній, оргскло, ламінат та інші. Саме пильне полотно виготовлено зі сплаву B-Metal та має вміст кобальту 8%. Завдяки використанню даного сплаву полотно має покращені еластичні властивості та має мінімальний ресурс використання 5000 різів. До
речі, окрім такої пили, в нашому асортименті представлена ось така маленька на 150 мм. Вона ідеальна для того, щоб підлізти і підпиляти в важкодоступних місцях. Дев'ятий аксесуар – це універсальний набір інструментів Дніпро М Ультра. Ми вже знімали огляди на всі наші універсальні набори. Ось тут за підсказкою можете перейти та подивитися про них більш детально. В цей топ ми включили набір з 56 одиниць. Чому саме його? Відкривши набір, окрім головок біт та тріскачки, ми бачимо рушково-накидні ключі, викрутки, пасатижі, а головне – молоток. Завдяки підбірці саме таких інструментів ви швидко виконуєте ремонтні роботи в себе вдома, на дачі та гаражі. Набір укомплектований інноваційними головками SuperLock. За рахунок форми головки, крутний момент при роботі припадає на стінки гайки, а не на її грань. Завдяки використанню таких головок при роботі унеможливлюється деформація гайки або болта, що часто трапляється в домашніх умовах. Всі інструменти цього набору зберігаються у міцному протиударному кейсі, здатному витримати вагу до 80 кг. Десятим пунктом у нашому списку є засоби індивідуального захисту. Найголовніше в роботі – це безпека. А безпеку вашим очам гарантують ось такі окуляри Дніпро М Мастер. Вони є універсальними і застосовуються в різних видах ремонтних робіт. Лінзи виготовлені з протиударного полікарбонату, мають захист від ультрафіолету, захист від запотівань, дужка має можливість регулювання довжини, а також анатомічні вставки, що забезпечують комфортне та щільне прилягання окулярів. І найголовніше, вони стильно виглядають та зручно сидять. Маска зварювальника Дніпро М WM46. Вона забезпечує захист очей та обличчя від ультрафіолетового та інфрачервоного випромінювання під час зварювальних робіт. До речі, детальне відео про те, як обрати зварювальну маску, можна також переглянути за підсказкою. А для захисту ваших рук використовуйте краги. Призначені для забезпечення максимального захисту ваших рук під час зварювання. Вони з легкістю захистять ваші руки від іскор, окалин та розплавленого металу. Слід відзначити, що рукавичка зроблена з одного цільного шматка шкіри, що й дозволяє працювати за температурою від мінус 20 до плюс 50 градусів. А підкладка з флісу забезпечує максимальний комфорт рук під час роботи. А ще у нас є ось такі господарські рукавички Дніпро М Антікат. Призначені для захисту рук під час роботи з гострими та ріжучими матеріалами. Рукавичкам присуваний п'ятий клас захисту, що забезпечує високий ступінь стійкості до порізів. І останній аксесуар – фартух зварювальника Дніпро М Ультра. По-перше, не можу не відзначити його зовнішній вигляд. Він ніби створений для червоних доріжок Мілана або для брутального зварювальника. Фартух Дніпро М Ультра призначений для забезпечення максимального рівня захисту під час зварювальних робіт та робіт з кешем. Виготовлений з високоякісної вогнестійкої шкіри, яка чудово захищає від окалин та іскор. А найголовніше, він дуже практичний, адже його можна прати в звичайній пральній машині. І як бонус – маркери від Дніпро М. Для темних поверхень ідеально підійде білий маркер, для світлих – чорний. Завдяки стійким чорнилам, які швидко сохнуть, можна робити позначки на різних поверхнях. Друзі, сподіваюся, відео було корисним для вас. Якщо так, ставте лайк. І якщо виникли якісь запитання, пишіть в коментарі. Також напишіть в коментарі ваш топ аксесуарів, нам буде дуже цікаво його почитати. Безліч корисних посилань шукайте в описі під цим відео. Підписуйтесь на наш канал, наші соціальні мережі. Всім гарного настрою, до зустрічі!